На цих кадрах ви бачите, як представники «Укртелекому» розпочинають демонтаж таксофону. Він розташований у приміщенні «Укрпошти». Працівник підприємства Володимир Бортніков розповідає про етапи розбору апарата. Спочатку на станції повністю відключають зв'язок, а потім розпочинається сам демонтаж. Вантажимо на авто та відвозимо на склад. Наступним демонтують таксофон біля відділення «Укртелекому». Потім деталі апарату везуть на склад, де спишуть з обліку, додає Володимир Бортніков. Черкащан Іван Михайленко каже, зараз таксофонами не користується, раніше використовував їх для зв'язку з рідними та друзями. На думку чоловіка, апарати потрібні містянам. Мабуть, вони потрібні. У житті різне трапляється. Хто телефон забуде вдома, то ще щось. Прибирати не треба. Потрібно. А як ж? На якісь екстрені номери треба викликати людям. Не завжди є якісь кошти або якась можливість позвонити. Я думаю, що а так піднімеш сюди на зв'язі, так сказати. Так користувалася, і навіть безкоштовно користувалася, як оце тут було. Дзвонили. Дуже було удобно. Сергій Дігтяр каже, телефонні апарати необхідно прибрати з вулиць міста, адже їх нема кому обслуговувати. А хто оплачувати буде? А хто ж буде за них платити? Якщо вони будуть безкоштовні, то добре. Але ж зараз на них гроші не спрямовують. Це природній процес. У нас безкоштовного нічого не буває. Платив «Укртелеком», тепер перестав платити. Хотілося б їх залишити, але немає можливості. Бо зараз багато телефонів і по ним спілкуються. Мені кажеться, вони лишні. Старі заброшені бачили, а такі, щоб працювали, то ні. Всього у Черкаській області працює майже 100 таксофонів, розповів у коментарі Суспільному спеціаліст прес-служби товариства «Укртелеком» Матвій Казакевич. Він додав, людей, що користуються цим телефонним апаратом, стає менше, тому таксофони почали демонтовувати. Якщо декілька років тому з таксофонів щомісяця було близько 900 тисяч хвилин, то в 2019 році цей показник в рази менший. Отже, з одного таксофону в середньому щодня відбувалося близько 2,5 хвилин розмов. І це дуже мало. Також чоловік додав, що демонтаж розпочався по Україні 1 лютого. Тривалість робіт залежить від кількості апаратів у місті та складності конструкції. Обладнання, яке використовувалося на таксофонній мережі, було морально і фізично застаріле. І взагалі не вироблялось в Україні. І це спричиняло чимало проблем при експлуатації апаратів. Нагадаємо, з 1 лютого 2020 року «Укртелеком» відключив усі вуличні таксофони. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.